Пане Івана, слухайте, а чи не пов'язані часом дві історії? Те, що перевіряють усі бомбосховища по всій Російській Федерації, і анонс від Олексія Данілова про те, що ми маємо тепер зброю, якою можемо доставати по військових частинах Російської Федерації? Почну зі слів Данілова. Це, власне, не зовсім анонс. Якщо пригадуєте, вже в Енгельс якийсь неопізнаний літальний об'єкт долітав. А це все ж таки достатньо далеченько в глибині Росії. Тобто Данілов просто нарешті публічно визнав, що це дійсно точно наш об'єкт. От так в нас з'явилась своя довга рука. Поки наші західні союзники все ніяк не визначаться, чи можна нам давати ракети з дальністю 300 кілометрів, довелось самим зробити щось, що літає, щонайменше на 1000 кілометрів. Так з нами буває, якщо нам дуже довго в чомусь відмовляти. Ми от беремо на коліні. Така вже ми нація, знаєте, нам не можна заборонити багато, бо ми знаходимо виходи з цієї ситуації. Але думаю, що історія з бомбосховищами трошки про інше. Я гадаю, що це історія про суто пропаганду, про те, щоб створити у населення Росії відчуття, що ця війна є не загарбницькою, а навпаки оборонною. От що вони всі під загрозою від якоїсь міфічної абсолютно агресії НАТО, можливо, на них завтра посипяться американські бомби, бо українські явно ж не можуть, вони ж ніколи не визнають, що ми можемо становити загрозу для самої великої і неділімої. А страшна НАТО може становити таку загрозу. І от, власне, для того, щоб не виникало запитання, а куди ж мобілізують чоловіків та синів, і чи має сенс їх в такій кількості мобілізовувати, власне, потім отримувати назад в цинках, щоб цього питання якомога довше не виникало, треба створити атмосферу, вставай, страна огромна, так ніби не вони напали, а напали на них. Треба сказати, пане Євгене, заради справедливості, що це змінюється і в риториці пропагандистській. Фактично, ми вже часто можемо там почути слово «програш». Да, а не явна перемога. Про те, що ми тепер маємо захищати батьківщину, тому що Росії все. Якщо вдруг що, Росії взагалі не буде. Не буде нікого, ні дворника, нікого, каже Скабєєва, не буде. Їхні слова та богові вуха. Так отож, воно тобі да. Але те, що змінюється риторика, очевидно, треба розуміти, що якісь процеси змінюються. Так, вони почали допускати, що можуть цю війну програти. Насправді це не перший день. Як за великим рахунком вони визнали, що можуть програти війну ще після нашого харківського наступу. І от тоді, коли вони оголосили про мобілізацію, так звану часткову, фактично це було визнання, що щонайменше без цієї мобілізації вони вже точно цю війну програвали. На превеликий жаль, їм дали час провести цю мобілізацію, бо дуже вже довго їхала до нас західна техніка. Не було, ви не теж було так схильні всіч... думати, да? Я це просто бачу, а що тут думати? Мені просто, знаєте, пане Євгене, я вибачте, що я перебуваю, але я хочу зачепитися за ці ваші слова, тому що багато хто з військових експертів говорить мені про те, що події зараз могли б розвиватися зовсім по-інакшому. І фактично до кінця 22-го року ситуація могла би бути геть іншою, якби до нас вчасно доїхало все, що було обіцяне. Саме так. Якби отой Рамштайн, який відбувся у січні, відбувся у червні, то закінчення року було б абсолютно іншим, а наразі ця війна або взагалі вже просто закінчилась, або принаймні була б на абсолютно фінальній фазі, а не на отій фазі, яка зараз, яка не то, що не фінальна, а навпаки з дуже великою загрозою переходу в затяжну. На жаль, так. Якщо за те, наскільки нам важко було і погано на початку війни, ми винні виключно самі, бо ми чомусь до цієї війни не готувались, хоч нас попереджали. Хоча вона тривала 8 років. Так. Да. І, до речі, за великим рахунком все одно ми винні самі, бо те, що ми повністю залежимо від поставок союзників, це знову ж таки тому, що ми 8 років не готувалися. В нас було 8 років на те, щоб підготуватись до цього. На жаль, ми 8 років готувалися до тої війни, яка вже сталася в 2014 році. І тому в 2022 рік ми війшли дійсно ідеально готовими до війни 2014. Тільки війна прийшла зовсім інша. Чесно кажучи, я це зараз згадував, чому так засвіжу. Коли бачив ваш сюжет про навчання на білоруському кордоні. Якби такі навчання пройшли, вибачте мене, рівно рік тому, то дуже багато що було б по-іншому, і багато хто був би зараз живий.
Ну, але ми зараз готуємось відбивати наступ на Київ з боку Білорусі, якого вже більше не буде. Він не повториться, бо війна за той час вже стала іншою. Ну, але, як то кажуть, краще пізно, чим ніколи. От, а де повториться, пане Євгене? Де ви вважаєте, росіяни підуть у наступ? Все-таки Донеччина, Луганщина. То ви думаєте, так, що сценарій Київ 2.0 на столі у Путіна не лежить? На превеликий мій жаль, я вже тепер думаю так. Місяці два тому я ще сподівався. В них ніби був цей план. Я дуже сподівався, що вони знов підуть на от щось таке максималістське, мегаломанське. От знову похід на Київ. Що означає сподівались? То ви очікували, що вони відхоплять тут знову просто? Відрізання Західної України від Центральної ударом там кудись там на Луцьк чи Сарни. Да, я про це просто мріяв. Тому що якби вони зробили таку грубу помилку, ця війна б дуже скоро закінчилася. Але, на превеликий жаль, вони вчаться на помилках. Вони значною мірою ідіоти, що нас часто рятує. Але вони все ж таки не настільки ідіоти, як нам би того хотілося. Вони, здається, тверезо оцінили свої можливості. І не те, що зараз не підуть на Київ. Вони навіть на Харків зараз не підуть. А схоже, що вони оцінили, що вони здатні от фактично повторювати різні солідари. Тобто тиснути на одній конкретній ділянці, саме в першу чергу Донбасу, кидати туди всі сили, а решту фронта просто утримувати і отак от по шматочках продавлювати. І от цьому протистояти набагато важче, аніж якомусь великому маршу на Київ. І, чесно кажучи, я боюсь, що вони зараз, що оце новий наступ, яким все лякають, а що він насправді вже йде. Що от, власне, те, що ми бачимо довкола Бахмута, в Солидарі, оце воно і буде тільки ще посилювати. Слухайте, але малими солидарами можна вийти на адміністративні... Такими малими солидарами, умовно, да, як ви кажете, можна рано чи пізно вийти на адміністративні кордони Донецької області, до прикладу. Щоправда, швидше пізно, чим рано. Якщо в такому темпі, в якому вони віджимають у нас Бахмут та Солидар, нагадаю, що Бахмут вони штурмували з вересня місяця, от, потім зрозуміли, що не візьмуть. Тоді переключились на те, щоб на Солидар і на Кліщіївку, щоб обійти Бахмут з двох сторін. І це в них ще зайняло плюс два місяці. Тобто, якщо таким темпом, то до адміністративних меж Донецької області вони вийдуть рочки через три. Ну, а як ви розумієте, що рочки три їм все ж таки отак тиснути ніхто не дасть. Але от найближчі місяці три, я думаю, що це неминуче. Не виключаю, що наступний такий саме... А, ну, до речі, зараз спроба такого ж саме потужного натиску на Вугледар. От, не виключаю, що буде зверніть увагу, вони саме переключаються. Їх не вистачає на те, щоб так потужно тиснути навіть на двох ділянках фронту, не кажучи про три. Але на одну вистачає. Я не виключаю, що такою наступною ділянкою може бути район Сватова-Кремінна, бо там ми вже їх сильно дістали, ми вже там три місяці в наступі, але зверніть увагу, так все ж таки і не прорвали цю лінію оборони, бо туди встигли навести 1040 мобіків. Ну, от, власне, власне, з чого ми з вами перескочили. Що, на жаль, вчасно не було надано достатньої зброї та техніки. Ну, почнемо з того, що ми самі не готувались, в нас не було нашої зброї та техніки. Таким чином ми потрапили в повну залежність від союзників. Ну, а союзники мають свої міркування, далеко не завжди правильні. Союзники йдуть методом проб та помилок, дуже багато чого бояться. От, різних ескалацій, червоних ліній тощо. І тому... те, що мало би бути нам надано, ну, мало би з точки зору бажання нашого перемогти. О, тому що, за великим рахунком, нагадаю, що нам ніхто нічим не зобов'язаний. Це могли взагалі нічого не давати, а просто сидіти глибоко... Ні, не могли би, пане Євгене, тому що, очевидно, російські війська вже десь були в країнах Балтії, знаєте, а то, може, ще далі, ні? Ну, не факт. Скажімо так, дуже висока ймовірність, що якби нас здолали легко, то Росія таки б ризикнула перевірити, а чи дійсно НАТО задіє п'яту статтю Атлантичної хартії для колишніх радянських республік. Ну, але це все поки такі теорії. Знаєте, на практиці вони вперлись в нас, тому про пряму війну з НАТО насправді зараз не йдеться. Да, росіяни її бояться зараз по-страшному прямої війни з НАТО. І тому, коли виявляється, що європейці теж бояться саме цього, що це, чесно кажучи, ну, тупувато і огидно. Ну, але люди такі, як є, і доходять до певного розуміння, на жаль, тільки через проби та помилки –
До речі, от спілкування Бориса Джонсона з американськими конгресменами з цього якраз приводу, мені дуже нагадало його попередника Вінстона Черчилля, який в дуже-дуже схожій ситуації, ну тільки тоді в ролі України, власне, була сама Британія. Якраз вона тоді одна витягувала тягар війни проти нацистів. От, і намагалась достукатися до штатів по допомогу, і достукувалась насправді дуже повільно і поступово. І от Черчилль тоді сказав золоті слова: американський уряд обов'язково, як завжди, прийме правильне рішення після того, як перепробує всі інші. От, власне, історія з постачанням нам зброї, оце просто ілюстрація до слів Черчилля. Пане Євгене, я хочу додати інформацію сьогодні. Правильних рішень. Да, хочу додати інформацію, от за браком часу, але дуже хочу з вами це обговорити. Росія починає благати про перемовини за допомогою посередників, проте Україна висунула відповідь, 4 прості вимоги у відповідь. Та? Про це в інтерв'ю Радіо НВ заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Умови України такі: звільнити всі території, відповідальність через трибунал людей, які затіяли війну і вбивають українців, гарантії безпеки України, відповідальність. Крім того, секретар РНБО відреагував на слова заступника голови Радбезу РФ Дмитра Медведєва стосовно розвитку подій в Україні за корейським сценарієм та поділу України по 38-й паралелі. Цитату почуємо. Україна не Корея, не буде ніяких 38-х та інших паралелей, чужих історій і нав'язаних зовні сценаріїв. Координати руху російському військовому кораблю задані, змін не передбачено. Сили оборони України працюють. Пане Євгене, воно, знаєте, зрозуміло, що росіяни би й хотіли вже про щось говорити. Мене хвилює оця історія про цей корейський сценарій, тому що я зараз дуже багато в інформаційному просторі зустрічаю цю історію про 38-му паралель. Можна прочитати, хто хоче та до історії звернутися, знати, що це за історія і в принципі, що таке корейський сценарій, що це за поділ, але його дуже багато. Про це дуже багато зараз я зустрічаю в інформаційному полі. Я розумію, що не вся інформація, яку ми зустрічаємо, вона не завжди раптова, вона не завжди випадкова. І, очевидно, вона може бути закинута для того, аби перевірити реакцію суспільства і таке інше. Ми знаємо, як це працює. Що ви думаєте про це? Сценарій так званий, тобто заморожування конфлікту по нинішній лінії фронту. Це тепер, от наразі, це найкращий сценарій, на який могла би сподіватися Росія. Ну, тобто в них вже вистачає, здається, клепки розуміти, що варіант великої перемоги їм вже не світить. А насправді оцей так званий корейський сценарій був би насправді для них перемогою. Хай частковою. Да, порівняно з тими цілями, які вони ставили рік тому, коли починали цю війну, звичайно, це поразка. Але це поразка порівняно з тим, чого вони хотіли рік тому. Але це перемога порівняно з тим, на що зараз заслуговуємо ми. І це перемога, головне, порівняно з тим, що потрібно для відновлення нормального світового порядку. От заморожування по корейському сценарію означатиме, що агресор лишився безкарним, загинули просто солдатики, мобіки і безліч наших людей. От покарання ніхто не несе, репарацій ніяких нема, більш того, у винагороду за агресію лишається шматок території, свіжо завойований. Тобто, свіжо завойований? Так, так. Вони ж хочуть заморозити по нинішній лінії фронту. Вони ж навіть не говорять там про Крим та Донбас. Вони говорять саме про нинішню лінію фронту. Угу. І фактично, що означав в цей сценарій? Що країна, яка грубо порушила взагалі всі засади міжнародного права, просто розламала вдрузки світову систему безпеки, от за це отримує винагороду. Да, хай невеличку. Хай не 40-мільйонну країну, на яку вона замахнулась. Але не повних 4 області від цієї країни, але вона таки отримує. От це абсолютно. В чому наша перемога? Сценарій. В чому тоді тут наша перемога? Ну, в тому, що рік тому планувалось, що взагалі-то України не буде в принципі. Не від неї відірвуть шматок, а просто вся вона стане частиною Російської Федерації, як до того Крим та ЛНР-ДНР. Тобто, ні, різниця величезна, насправді. Але для нас все ж таки зараз вже погоджуватися на такий сценарій, ну, принаймні, поки що немає ніяких підстав. Чому я кажу про поки що? Тому що не забуваємо, що у наших союзників в руках такий потужний кран, яким можна в будь-який момент перекрити нам постачання БК. От, без постачання зброї і техніки, власне, що сталося свого часу в Кореї? Самі корейці абсолютно не хотіли заморожування конфлікту. Але їхній старший союзник, Сполучені Штати, сказали, що їхні виборці втомилися від цієї війни.
Ну, але, добре, я спитаю вас по-іншому, пане Євгене. Це ІПСО... На щастя, для нас є принципова різниця. Це там ІПСО... гинули американці. Все-таки, це вкидане ІПСО? Чи це, ну, десь перевірка реакції і, ну, відсил до того, що рано чи пізно за стіл перемовин треба буде сідати? Це друге. Це саме спроба, ну, точніше, а де різниця? Це ІПСО, метою якого є підготувати ґрунт для можливих в майбутньому подібних перемовин. От, ну, дуже сподіваюся, що все ж таки не тільки нас цей варіант не влаштовує. Цей варіант просто є руйнівним взагалі саме для світової системи безпеки. Він означатиме, що далі всі диктатори мають просто десь собі намутити атомну бомбу, а це не так складно в наш час. От атомну бомбу наразі вже мають деякі країни третього світу, як, наприклад, Пакистан. Так от, намутив собі ядерну бомбу, і далі все. Далі ти можеш завойовувати кого хочеш, виключно просто, ну, тверезо оцінювати, на кого твоєї армії вистачить, на кого не вистачить. А жодних інших обмежень просто не існуватиме. Ну, я не думаю, що Захід погодиться на перехід в такий світ. Ну, тут же важливо принципово, хто на яких позиціях знаходиться силових, так? Я правильно розумію? Так. Так, це буде просто абсолютно хаотичний світ, в якому все визначатиметься виключно тим, в кого скільки танків і в кого ядерна бомба. Ну, знаєте, Ізраїль як казав, що у нас ядерної зброї немає? Але коли треба буде... Але ми її застосуємо. Да. Мені дуже подобається ця їхня позиція. Я, до речі, думаю, що після війни нам вартувало подумати над, скажімо так, забезпеченням себе собі подібної позиції. Тому що ми свого часу заради миру у всьому світі і на догоду саме, зокрема, Штатам, віддали свою ядерну зброю. Якби ми цього тоді не зробили, цієї війни б зараз не було. Ми платимо величезну. Слухайте, по нас летять ті ракети Х, які ми віддали. По нас летять наші ж ракети. І, до речі, навіть з тих самих бомбардувальників. Ми ж ті самі стратегічні бомбардувальники в Росію перегнали. І тепер вони працюють по нас. От, ні, ну, але з Росією все зрозуміло. Це, ну, з Росією зрозуміло, це країна-ізгой, це нацистський режим. Але ж були і інші підписанти цієї угоди, Будапештської. Так от, і в цьому контексті. До речі, була не Росія. Давайте справедливості. Однозначно. Однозначно. До Будапештського меморандуму у мене теж, знаєте, питань. Егегей. Що стосується, от пан Данілов каже про те, що гарантії безпеки України. Ну, слухайте, хто може стати зараз гарантером? Хто може зараз надати нам, ну, реально гарантії безпеки такі, в які б ми повірили? Бо ми підписували різне вже. Єдиною такою гарантією є тільки входження нас в НАТО. От п'ята стаття Атлантичної хартії – це єдина достатньо надійна гарантія. Добре, там Угорщина, там Туреччина, там Німеччина, яка також однозначно поки нічого не каже. Ну, наскільки ви бачите реально близькі перспективи нашого абсолютного членства? А вони визначаються зараз на фронті. Як тільки ми Росію перемагаємо, нас в НАТО не просто приймуть, нас туди ледь не запросять. І з яким-небудь там Орбаном знайдуть важелі, як змусити його, як, до речі, зараз шукають важелі на Ердогана з тим, щоб він перестав блокувати вступ Фінляндії та Швеції. Угу. От, і гадаю, знайдуть. Абсолютно так само прикрутять і будь-якого Орбана, але, звичайно, тільки після нашої перемоги. Поки ця перемога вважається не гарантованою, звичайно, під час війни нас ніхто в блок приймати не буде, це абсолютно очевидно, бо якби блок прийняв нас зараз, він був би зобов'язаний всіма своїми силами вступити в цю війну. Ну, звичайно, от на це вже не погодяться виборці не тільки Ердогана і Орбана, а і Байдена, і Шольца абсолютно однаково. Ну, от, я просто на сам кінець принагідно нагадаю, що зовсім скоро у Байдена вибори, тому... Як зовсім скоро, це кінець 24. Ну, але, ну, скільки там того року? Ми бачимо, як швидко у нас пройшов цей. Ну, пане, ви знаєте, Путіна раніше. Так. Путіна вибори влітку 24-го. І от цікаво, навіть при тому, що вибори в Росії давно вже повний фарс, але якщо на той час ще тягнутиметься затяжна, явно невиграшна війна, от цікаво, чи навіть в такій країні, як Росія, це не здетонує. Ну, але тут я не думаю, знаю, я тут не знаю, де є дно. Тут я не знаю, де є дно. 24-му воювати. Дай спасибі Боже, вам, так, пане Євгене. Спасибі вам величезне за коментарі. Завжди вам раді в нашому етері. Євген Дикий, голова Національного антарктичного наукового центру, громадський активіст, доєднувся до нашого ефіру. Спасибі.